Вітаю всіх, хто нас дивиться. У нас в студії заступник голови Івано-Франківської обласної ради Микола Васильович Падічук. Пане Миколо, вітаю вас. Вітаю, шановні глядачі. Вітаю, пане Іване. Вітаю я вас. Досить такий солідний термін. Ми зробили перерви у наших зустрічах у студії. Дуже багато відбулося всього, але разом з тим не зраджуємо традиції. Перше питання, як розпочали рік фінансово? Уже місяць ми прожили в 2023-му. Оптимізм, настороженість, песимізм? Поки що перше число висновки робити рано. Січень місяць доволі специфічний. Потрібно провести аналіз, як закінчився попередній рік, і я це зробив. У нас з 62 громад 18 громад не виконали бюджет, а 4 громади взагалі зібрали коштів за 22 рік менше, як в 21-му. Ну, тут були об'єктивні причини, але є ряд громад, яких перевиконання становило 300%, тобто 3 рази більше, ніж планували. Причина – це то, що в даній громаді була зареєстрована або військова частина, або територіальна оборона, яка хто був призваний, заключили контракт, отримав заробітну плату, і податок на доходи фізичних осіб сплачувався в цю громаду. Тому, загалом, позитивна картина. Якщо взяти по області в підсумку, то перевиконання велике. Січень місяць я проаналізую десь 3-5, коли ми візьмемо всі дані з територіальних громад, щодо поступлень і по видах поступлень. Тому перші прогнози, напевно, буде неправильно робити, але тенденції ми побачимо. Ну, але разом з тим залишається оця стаття, яка дозволяє місцевим бюджетам отримувати від заробітної плати військових. Звичайно, що податок на доходи фізичних осіб від заробітної плати, буде йти в територіальну громаду, державний бюджет і обласний бюджет. Він розщеплюється. Відбулося декілька переходів, перереєстрація. Скажімо, була в одній громаді територіальна громада, вони зараз там помінялися чи командування, чи інші причини, чи там інший голова громади сказав, ми будемо вам краще допомагати, чи знайшли краще приміщення в іншій громаді, вони перереєстровуються. Декілька громад у нас буде перереєстровано, і ми зараз побачимо, куди підуть податки. Ну і знову ж таки, часом виплати за січень місяць можуть бути друга частина здійснена в лютому місяці, так? І податки, відповідно, ми вже побачимо в лютому. Але вони за межі області. Тенденції по січню ми побачимо. Тенденції по року. Мені треба десь там 2-3 місяці, щоб побачити, як буде працювати бюджет у 2023 році. Але вони за межі області не виїжджають, оці військові. Поки що такої інформації немає. Але в 2023 році планується створення нових батальйонів області, також будуть набиратися люди, також вони будуть реєструватися у нас, і по місцю реєстрації ми будемо додатково отримувати податок на доходи фізичних осіб в ту чи іншу громаду. Ще одне щодо заборгованості по заробітній платі. У нас залишилася вона з минулого року? Так, по ряді закладів охорони здоров'я в нас є проблеми з виплатою заробітних плат, з боргом. Зараз, знову ж таки, проводимо аналіз, чекаємо пропозиції від Департаменту охорони здоров'я чи щодо реформування закладу, чи щодо придбання того чи іншого обладнання для того, щоб заклад отримав додаткові пакети і отримав додаткове фінансування з Національної служби здоров'я. Пане Миколо, це звільнення багатьох високопосадовців найвищого рангу, включаючи міністрів, підозри заступника міністрів в корупційних діяннях. Це, направду, розпочалася вже в країні реальна боротьба з корупцією? І чим, ким вона підживлюється, оця боротьба? Ну, на сьогоднішній день поки що міністрів не звільнили.
Ну, заяви звучать чи не кожного дня. Навіть вчора президент сказав, що затишчя є, але кадрові зміни будуть. Ну, ми тут внизу, Київ вверху. Я вважаю, що є якась інформація щодо або неякісної роботи, або неефективного використання коштів, або зловживання коштів. Ви бачили там і журналістські розслідування, і якісь матеріали на сайтах, і телеграм-каналах. Відповідно, реакція президента миттєва. Неважливо, є слух, не допрацював, пише заяву, іде. У нас на сьогоднішній день 4 голови ОВА звільнені, 5-й голова ОВА звільнений, переведений на посаду заступника керівника Офісу президента і декілька заступників міністра. І декілька депутатів Верховної Ради виключені з фракції, позбавлені посад у фракції, виключені з партії за якісь поїздки. Це теж, напевно, правильна реакція, тому що я взагалі вважаю, що депутат під час війни повинен показувати приклад і максимально займатися допомогою країні і армії. Тобто ви підтримуєте оце закон, який забороняє виїзд держслужбовців за кордон без поважних причин? Дивіться, я думаю, що в законі будуть зміни. Мені, в принципі, немає різниці. Можливо, депутати Верховної Ради так. Депутати обласної ради так. Як депутат, нема питань, я підтримую. Але чи варто жінкам забороняти? Чи варто жінкам, депутатам сільського ОТГ, де там 2000 жителів? Під ту категорію можуть попасти і депутати там Херсонської обласної територіальної громади чи Харківської. Можливо, вони там не мають можливості збиратися, а десь родину вивезли за кордон як біженці. Тут вони обмежені. Тут треба допрацювати. Але в цілому я вважаю, що службовці, чиновники в період війни повинні займатися 100% часу країною. Дуже багато оцих розслідувань говорять, що, можливо, існує корупція навіть в найвищих ешелонах влади щодо закупівель. Ви самі говорили про яйця кілограмами, ці відомості. Натомість пересічні громадяни хочуть якомога більше допомагати армії, допомагати нашим Збройним силам, донатять кошти на це. Але разом з тим є і інформація про те, що не всі благодійні фонди тратять ці кошти на Збройні Сили України. Як ви особисто вирізняєте, от цьому можу оцей благодійний фонд надійний, а оцей ні? Це немає інформації щодо надійності, але коли є потреба негайно зібрати там на літак, на Байрактар, коли збирали на якісь інші види там негайної допомоги, що треба, готові донатити і не цікаво мені буде далі розслідувати. Ну, дав гроші, дав. Але перше питання. Ви сказали щодо державних закупівель і яйця, ціна і так далі. Ще задовго до війни ми з вами говорили про недоліки оцієї системи тендерних закупівель. І це йде війна. Міняються ціни, міняється курс. І коли ми би зробили можливість закупляти армії чи закупляти комусь де-небудь, не треба в одної фірми купляти. Але купляємо ціну, купляйте Миколаїв, Іванов, Петра, у любої фірми. Яйце не дорожче, як 8 гривень за штуку. Так є. Купляйте бензин не дорожче, як 52 гривні за літр. Купляйте дизельне паливо не дорожче, як 56 гривень. То, що є на заправках. Не треба проводити тендер і купляти яйце по 17 чи бензин по 62. Коли на заправці він є по 52 гривень. Тому постановою Кабміну можна встановити максимально граничні ціни по всіх видах продукції. Пішло здорожчання, Кабмін засів, поміняв ціни.
І тоді не буде і корупції, і не буде підозр. Бо ви купляєте, де ближче довести вам. А щодо харчування, я говорю з хлопцями, які воюють, служать, вони говорять, так, наші українські сухпайки, пайки смачні. Захопили там в Харкові купу москальського пайка, кажуть, ну то нікудишні. А наші смачні. От пішли, ну я ще говорив там з літа, зараз пішли смачні. Я не знаю ціну, я не знаю логістику, доставки, що скільки коштує, але вони смачні. Щоб не було підозр, заберіть оці всі Прозоро, тендери, цей, дайте максимально допустиму ціну. Коштує там сухпайок на 100 гривень, туди має то входити, має бути і калорійність забезпечена, і якість, і свіжість, і можливість зберігання. Не дорожче там тої ціни. Все. Тобто це все в руках Кабміну? Я так це все просто, розумієте? Воно і краще буде, тому що буде довіра. Ну, яка різниця, де ти купуєш? Ти купуєш не дорожче, і відповідно сертифікат якості має бути. Про леопарди будемо говорити. І що стосується допомог, ви казали, благодійних організацій і так далі. Зараз багато, і я в тому числі, ми індивідуально допомагаємо, так? У мене брати, племінники, друзі. Ну так, рідним. Так, дзвінок прилетіло, тепловізор пішов, пішло цей, треба. Нема кого там зібралися, нова пошта чи машина передали. Прилетіло, повибивало вікна, порізало колеса в машинах. Лавету відправили, машину забрали, поміняли, привезли туди. Тобто тут мої друзі, знайомі, тут мови не може бути, бо допомагається реально кому треба, коли треба, стараємося максимально швидко, щоб доба хлопців без тепловізора – це великі ризики. Тобто своя сорочка все-таки ближче до тіла. Якщо є свої, то можна допомагати. Була би можливість допомагати. Українці допомагають всім з першого дня війни. Хто які можливості має? Якщо в мене багато друзів і рідних там воює, то я ще мушу просити друзів, щоб допомагали в тому числі моїм рідним. Бо, ну, зрозумійте, це і транспорт, і безпілотники, і зброя, і приціли, і тепловізори, і все. А тепер поговоримо про леопарди. Так якось тяжко вони давалися оці рішення щодо їх постачання в Україні. Там 14, там хтось з Польщі передає якісь. Так воно якось розтягують, потім знову звужують, потім знову розтягують, так як ту резину. Чому не... От, думаю, що така сама ситуація буде і з постачанням винищувачів оцих F-16. Довго ми будемо чекати. Разом з тим, оце є наші жертви на полі бою. Це що, на виснаження йде? Просто не даємо вам поки що, ви справляєтеся тим, що маєте, а ми десь колись вам дамо. Разом з тим розуміємо, що це є чергові жертви з боку наших військових. Так, і мені неприємно, але візьміть другий бік медалі. Якщо вони скажуть, та нічого ми вам не даємо, що ми зробимо? Вони що, мусять нам давати? А таки мусять. А таки ми стоїмо, після нас хто? Ви розумієте, дякуючи нашим декільком країнам, як лобістам, як Великобританія, Польща, країни Прибалтики, в якійсь мірі певні політичні сили Сполучених Штатів Америки, які мобілізують і заставляють інших політиків надавати. Ви ж пам'ятаєте, яка була там перипетія з німцями, так? От вже даємо леопарди, а тут раз канцлер Німеччини каже, а Німеччина поки що не дає. Створюється політичний тиск, там 2-3 дні тиждень, і Німеччина передумує. Ми з вами також говорили в цій студії, наскільки великий вплив на окремих політиків окремих країн має Російська Федерація. Вони роками працювали, створювали мережу, фінансували їхні політичні партії. Ми пам'ятаємо, як
Путін їздив до міністра в Австрію на весілля, міністерки, так зараз кажуть. Він що, просто так поїхав до міністерки на весілля? Він що, до всіх своїх міністрів на весілля ходить? Росія ніколи не шкодувала коштів на підкуп і на пропаганду. Ніколи не шкодувала, і до сьогоднішнього дня не шкодує. Але політики політиками, люди, які живуть в країнах, вони все ж таки більш свідомі, і якщо німці відмовилися на певному етапі надавати леопарди, то народ прийшов і почав робити акції, почали писати, Німеччина повинна надати, і під тиском змусила владу Німеччини надати танки. Так само буде з винищувачами. Так само буде з винищувачами, тому що потрібно, щоб Україна вимагала, переконувала, що нам потрібно, і переконувала, бо навіть ефективність танків, бронемашин, які будуть іти, це вже наступальна зброя, так, в атаку, в наступ, воно багато більш ефективніше при підтримці винищувачів, так? Бо коли вони підуть в атаку без прикриття авіації, вони будуть багато більше знищені авіацією противника, так? А коли наша авіація прикриває, це вже велика різниця, тоді і втрати менші, і ефективність багато вища. Тому я думаю, що наші пілоти вже навчаються. Коли будуть готові сідати на літаки, світ прийме рішення передати F-16 і інші види бомбардувальників і авіації, які будуть. Тобто прогнозуєте, вони все-таки будуть? І бомбардувальники так, також? Так, я впевнений в цьому. Ну, щодо результату того, що Путін їздив в Австрію до міністерки, то заява спільна Австрії і Угорщини про те, що вони не збираються допомагати нам зброєю. Австрія і Угорщина. Наші прадіди жили в державі, яка називалася Австро-Угорська імперія. І от як коментувати от колишні наші одногромадяни, співгромадяни, так можна сказати, співгромадяни наших предків, вони відмовляються допомагати нам, українцям, у нашій боротьбі за своє існування? Слухайте, та Орбан взагалі вчора заявив, що Венгрія межує з Росією на зустрічі з президентом Азербайджану. Він зробив таку заяву, вже є відповідні ноти протесту і так далі. Що можна питати у людини, яка сидить в дупі Путіна? Перепрошую. Він там, він бере гроші десятки років на політичну діяльність, на партію, і бере гроші на скажімо такі провокативну підривну діяльність в Україні. Ви згадайте видачу паспортів ще до воєнний час у посольстві, у консульстві Угорщини у Берегово українським громадянам на камеру. Це ще до війни було, але це вже був той елемент підпільної, брудної гібридної війни Росії проти України на розвал. Що Путін казав? Ми заходимо в Київ, в східні, північні, південні території, а ви, заходьте. Він до Дуди звертався, забирайте, ми не проти, як ви заберете колишні там території сьогоднішньої Західної України. Він звертався до мадярів, забирайте, Закарпаття ваше, Буковина до Румунії. Поляки відразу сказали ні. Ми цивілізована країна, ми живемо в іншому світі, на чужі території не претендуємо. А мадяри, Угорщина сказала, окей, починаємо давати паспорти. Тому від них нема що чекати. Але це не тільки питання зброї. Не даєте і не треба. Ми не просимо. Але ж блокування фінансової допомоги з ЄС, це ж на кожному етапі йде.
І ЄС тут мусить видумувати якісь інші там кроки, щоб обійти блокування чи вето Угорщини на допомогу. Вони тоді припиняють фінансування Угорщини, там шукають там якісь приводи і так далі. Сьогодні Угорщина визнана найбільш корумпованою країною у Європейському Союзі. Це якийсь троянський кінь у Європейському Союзі. Так, москаль тих троянських конів наплодив. Він фінансував їх і фінансує по сьогоднішній день. Розумієте, от навіть якби це не він один. До сьогоднішнього дня президент Чехії, чисто проросійський політик. Дякувати Богу, мудрі чехи вибрали сьогодні собі нового президента, який абсолютно проукраїнський. Президент Хорватії, дружньої країни для України, яка також пережила війну з Сербією, яка також ціною людських життів свого народу втратила багато, але вибрала незалежність. І сьогодні президент абсолютно проросійський. Але уряд країни проукраїнський. Тому дуже-дуже багато політиків європейських на зарплаті у «Газпрому» чи в іншої російської структури. Ситуацію на фронті часто деякі аналітики називають патовою. Не може добитися успіху ані одна, ні інша сторона. Це тактика така на виснаження з боку наших командувачів Збройними силами? Це, ну, я не військовий експерт, щоб коментувати. Але був певний період, коли українські Збройні сили провели вдалі наступи, так? Це і Харківська область звільнення, і звільнення міста Херсону, і частини Херсонської області. Після того в Росії була проведена мобілізація. Знаю, що на певних напрямках Росія кидає того гарматного м'яса тисячами. От інформація, що в Соледарі, тільки в одному Соледар на штурму, загинуло 20 тисяч росіян. Ну, виявіть собі цифри. Я думаю, що ми боронимо свою землю. Нам нема змісту переходити такі тупікові варіанти, але ми не можемо наступати ціною багатьох жертв. Одно місто, яке там колись до війни жило 10 тисяч, Росія втратила 20 тисяч. Можливо, мало. Потрібно почекати, отримати достатню кількість важкої броньованої техніки, бронетранспортерів, леопардів, танків, підготувати, доукомплектувати частини і тоді йти в наступ. Можливо, перед тим провести добре роботу артилерією, почистити там їхні командні пункти, скупчення військ, казарми, а тоді наступати, тоді перерізати шляхи. Я думаю, що у нас мудрі командири, вони знають, що роблять. Але це війна. І та сторона також воює, і також вони, на жаль, мають ще великі запаси і снарядів, і ракет, які хоч і закінчуються потрохи, але все ж таки бачимо системно раз на 10 днів, на 2 тижні Росія запускає сюди і крилаті, і балістичні ракети. На жаль. Вже 3 числа цього місяця саміт Україна-ЄС. Що можна очікувати? Я не знаю, що буде на саміті завтра і післязавтра, але я впевнений, що Україна зробила вже твердий крок, і чи 2, чи 5 років Україна буде в ЄС. Ваші слова. Ваші слова є Богові вуха. Я думаю, що до кінця року Україна переможе у війні, незалежно, як там зараз ситуація складається. До кінця року війна повинна закінчитися перемогою України і виходи на кордони 91-го року. Можливо, десь по якихось там лініях ще будуть якісь там певні супроти, але я думаю, що весною повинен початися такий серйозний перелом і серйозне звільнення українських територій. А тепер про мистецтво поговоримо. 7 у прокаті і 137 у виробництві. Це я про українські фільми. Отакий бум
здавалося, не було, а тут такий важкий час і тут такий бум. Український фільм. Ви, до речі, дивитеся ці українські фільми? Десь відвідуєте кінотеатри? Чи немає часу? Ну, кінотеатри точно ні, але є можливість, коли є світло. Я дивився «Снайпер» фільм, так? Український фільм «Снайпер», він, як там написано, знятий по реальних подіях. Український герой, простий вчитель, так, який прийшли москалі, окупанти, вбили його дружину, лишили його самого, пішов, записався добровольцем, пройшов вишкіл і служив снайпером, воював. Ну, звичайно, такі фільми потрібно. Звичайно, потрібно і знімати, і показувати, і на цих фільмах виховувати наших українських патріотів. Я не знаю, можливо, я це розказував, ну, знову ж таки, в ранніх книжках про Путіна, коли він прийшов до влади. Він перше, щоб прийти до влади, він зібрав там тих, ну, сьогоднішніх злочинців, москалів. Що треба зробити? Щоб Путін прийшов до влади у першому турі, треба маленька побідоносна війна. Чечня. Чечня. Взриваються будинки, для них жертви, люди, це не рахується. Москва, Волгодонськ, інші міста. І починається війна в Чечні. Вона виявилася немаленька, не зовсім побідоносна. Домовилися з радником Кадировим про те, що Росія платить щомісяця, щороку данину велику. А Кадиров і його там ці поплічники тримають порядок, там жорсткі репресії, крок ліво, крок право, там ніякого слова, ну, вільна гірська країна Ічкерія, і тут раптом зробили таке гетто. І після того, що потрібно, щоб утримувати владу? Знімати патріотичні фільми. І вже на той час, я цього не знав, але вже так почав прослідковувати, в кожному фільмі, який вони знімають і фінансуються з держави, має бути певне приниження українця. В грубій формі. Показати його дурнішим, недолугішим, висміяти мову, висміяти певні слова. І ці фільми показувати в прокаті. Робити героїзацію Великої Вітчизняної, як вони називають, Другої світової війни. І вони це почали робити. І вони на цьому за 20 років виховали нових фашистів, які через фільми відчули себе героями. І ми пам'ятаємо, коли світ святкує там завершення Другої світової війни і кажуть, ніколи знову. Можемо повторити. А цікаво, можемо повторити. За ці 20 років на фільмах вони виховали отаке фашистське, ну, я не скажу таке, ну, кодло. Суспільство, кодло, яке потім, от чого підтримує війну. Зараз настрої в Росії, коли пішли там тисячі трупів, трошки помінялося. Пропаганда вже не так працює, але включилася репресивна машина. Коли ти в ресторані сидиш з дружиною чи з дівчиною і обговорюєш, що щось неправильно, війна робиться, на тебе сусід пожалівся, приїхала поліція, забрала і арешт. Зрозумієте, що там робиться зараз? Там гестапо. Там гірше гестапо. Там гірше гестапо, тому що гестапо тоді не мало таких можливостей, як інтернет, як зв'язок і так далі. Там тяжче було дійти. А зараз ти клікнув. І вже чуєш. Чи лайкнув один пост якийсь такий, ну, бо це твоє вираження, ти засуджуєш. А до тебе прийшли, тебе забрали, і тобі там 8 років за дискредитацію російської армії. І страх цей
на жаль, трошки поселить внутрішні процеси в Росії щодо її розвалу. Чекаємо. Не дочекаємося. До речі, оце висловлювання Кадирова, що Ічкерія, він би хотів, щоб вона була незалежною. Уже такий маленький дзвіночок, що... Він такий дурний, він не знає, що говорить. Так. Я якось було на сайті порівняння фотографій. Він не рухається, він заплив жиром. Це просто, це деградація, це там, я напевно, там вже... Він вже й говорити не може. І ще такий маленький, приємний сьогодні нюанс. Новина з Латвії, яка сказала, що вона не братиме участь в Олімпійських іграх, якщо там будуть білоруські та російські спортсмени. Не тільки Україна, але й Латвія. Я так розумію, що це не остання країна, яка зробить таку заяву. Маленькі, але гонорові країни, які пройшли і знають, що таке Радянський Союз і що таке бути багато років під ковпаком. І відчули, що таке бути вільними. Чи Федерація футболу, чи Олімпійський комітет, очільники, які там очолюють, на мою думку, також мають певні якісь корупційні зобов'язання перед Росією. І вони так от делікатно, знаєте, так підло заходять. А це спортсмени, вони не винуваті, а давайте ми без гімну, ми без прапора, а без нічого зробимо. І пустимо, бо це ж спортсмени, вони готувалися. Не того він робить, що думає, а того, що він брав гроші, йому сказали, чуєш ти, ми зараз кидаємо компромат на тебе, або ти вертаєш наших спортсменів. І він починає отак далеко заходити. І дякуючи таким країнам, як Латвія, сподіваюся, інші, які скажуть, в Росії спортсмени, 50% – це спортивне товариство ЦСКА, це армія. Ну, така структура в Росії. Частина Динамо – це поліція. Інші там структури, у них форма... спорту, це ж спортивні товариства. Армія, ЦСКА, він приїжджає на змагання, він спорт ЦСКА, це армія та, що нищить будинки. Моя позиція – ізолювати ще більше, багато більше, не допустити нікуди. Якщо ти не згідний з позицією Росії, і ти спортсмен, їдь в іншу країну, роби заяву, проси політичного притулку, проси громадянство іншої країни, отримуй громадянство і захищай. Тоді ми зрозуміємо, що можливо, бо є люди в Росії, є багато людей з журналістського товариства, які поїхали, покинули. Є та сама Алла Пугачова, Галкін, які поїхали і кажуть, що це злочинна влада, що це фашистська влада в Росії. З такими людьми можна говорити. Якщо ти спортсмен, поїхав і на весь світ заявив, що ти не підтримуєш фашистську владу Путіна, якщо що ти засуджуєш всі дії і не хочеш воювати, і просиш громадянство в іншій країні, і тобі надали, і взяли в збірну, аж тоді, можливо, можеш виступати, якщо тобі надали. Якщо тебе не взяли, а ти хочеш під білим прапором з величезною пробувати кількістю пролитої крові в Україні змагання проводити? Категорично ні. І не тільки їх, а всіх поплічників, і сербів, які тут творили чудеса на Australian Open, і носили портрети Путіна. Тобто, що ж таке кінцем? Війна йде. Війна, десятки тисяч людей загинуло, міста зруйновані вщент, купа сиріт, скільки дітей загинуло. А тут вони робляться білими і пухнастими, бо це спортсмени не винуваті. Категорично ні. Дякую за вашу позицію, дякую за участь в програмі. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. Разом до перемоги, вона прийде. Молимося за неї, молимося за наших хлопців на передовій. Слава Україні! Героям слава!